Робота на вулиці Іллінській кипить. Біля проїжджої частини вже закінчили. Нині впорядковують тротуари поруч із 13-ю школою. Плитку вимощують за мінусової температури. В принципі, це нонсенс при мінусовій температурі, при, скажімо так, замерзанні, температурі замерзання води, це нонсенс укладати плитку. Є технології прогріву бетону, є технології прогріву там відповідних сухих смісей. Суха суміш, на яку вкладається плитка, з цементу і піску. За звичайною технологією, гігроскопічний цемент з часом насичується атмосферною вологою і скріплює всю основу. Та на морозі цього не відбувається. Весной это просто просядет, будет просадки, может быть локальные, может быть общие просадки будет этой плитки. Это называется укладка плитки с браком. Я понимаю, что конец года возможен, наверное, скорее всего. Но если опоздали, то лучше, честно сказать, лучше этого не делать. При мінусових температурах, зазначають фахівці, треба робити добру гравійну подушку, бо після відлиги ґрунт може просісти. Чи дотримуються робітники всіх тонкощів роботи взимку, покаже весна. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ.